На 2 місяці окупанти заарештували сімферопольця, якому закидають роботу на українську розвідку. Про це повідомляють у кримській правозахисній групі. Жителя Сімферополя Станіслава Стеценка ФСБівці затримали минулого четверга. Під час облави в його оселі знайшли синьо-жовтий прапорець, шалик з написом «Україна» та атрибутику футбольного клубу «Таврія», а також бінокль, запелючену рацію та мапу Криму. Окупанти заявили, що він збирав інформацію про польоти над півостровом військових літаків агресора та передавав розвіддані спецслужбам України. 33-річному чоловікові закидають державну зраду, а рішенням окупаційного Київського райсуду Сімферополя його триматимуть в СІЗО до 21 серпня. В Україні судитимуть окупаційного військового комісара Феодосії. Правоохоронці скерували до суду звинувачення в організації незаконних призовних кампаній. Про це повідомляють у прокуратурі Автономної Республіки Крим та Севастополя. Зазначається, що фігурант до окупації півострова був начальником полігонної служби повітряних сил Збройних сил України, а в 2014 році зрадив присязі та перейшов на службу окупантам. Згодом його призначили так званим військовим комісаром Феодосії та Кіровського району Криму. На цій посаді він на догоду окупаційній владі примусово призивав цивільних кримчан до війська загарбника, кажуть у прокуратурі. Відтак обвинувачений, реалізуючи незаконні укази вищого керівництва РФ, сприяв проведенню 6 незаконних призовних кампаній кримчан у відповідних районах. Зазначені дії порушують заборону державі-окупанту примушувати цивільне населення служити у власних збройних силах. На місці палацу Калгі-Султана – каплиця. У Сімферополі на пустці, що на вулиці Воровського, відновилося будівництво. Відео підтвердження зняв та опублікував у соцмережах делегат Курултаю Едем Дудаков. Ще в 2015 році на цьому місці почалося будівництво приватного будинку та каплиці. Після протестів громадськості будівництво призупинили, а в 2017 році під час розкопок було знайдено безліч монет доби Кримського ханства, посуд, керамічні труби та фрагменти фундаменту, які могли належати до середньовічного палацу. Тоді окупаційна влада заявила, якщо підтвердиться, що тут був палац, то відкриють музей. А депутат Держдуми Руслан Бальбек і Поготів заявив, що місце буде визнано об'єктом всесвітнього спадку і похизувався, що окупанти захищають та бережуть культурну спадщину кримських татар. І ця церковь строится, чтобы унизить нас. Это месть за 2014 год. Просто афера заключается в том, что в 2014 году задним числом на эту территорию были выделены участки. Якобы 2013 годом. Вот это было сделано задним числом. Многие знают об этой проблеме в Крыму, когда в начале 2014 года ушел дерибан земли по всему Крыму. И очень многие, якобы 2013 годом, получили вот решение на участки в заповедных местах, в том числе и на участке нашего культурного наследия, где раньше размещался Калга-Султан. Калга-Султан в часи Кримського ханства був другою особою після хана. Історики, посилаючись на письмові докази, заявляють, що палац було збудовано наприкінці 15 століття в комплексі з багатьох об'єктів. В 1736 році військо Російської імперії частково зруйнувало палац. Згодом його відремонтували. Втім, в часи першої анексії 1783 року палац зрівняли з землею. В часи Російської імперії на його місці звели броварню, а в останні роки Радянського Союзу зруйнували. До початку 2000-х років історики знали про місце знаходження палацу, але не знали його кордонів. Відродитися, щоб жити на своїй землі. До 30-річчя відродження Курултаю у Верховній Раді України відкрилася фотовиставка, організована Меджлісом. Експозицію із 65 архівних світлин розмістили в одному з холів українського парламенту. Фотографії висвітлюють важливі події в новітній історії кримсько-татарського народу, що відбулися 30 років тому. Відновлення Курултаю після 73-річної вимушеної перерви, а також повернення та облаштування корінного народу на своїй батьківщині. На думку лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва, вчасне обрання демократичних органів допомогло зберегти єдність серед кримських татар. Но все эти годы
борьба крымско-татарского народа именно велась теми органами, которые был избран Курултаем, Меджлисом крымско-татарского народа, под тем флагом, который был утвержден Курултаем, под тем гимном, который был тоже утвержден на этом Курултае. Наши соотечественники оказались в состоянии, как при советской власти, а по некоторым параметрам даже и хуже. Но вот то, что был Курултай, было сильное национальное движение, оно дает возможность крымским татарам более эффективно противодействовать оккупационному режиму. Це огляд новітньої історії не лише кримських татар, а й України, каже голова Меджлісу Рефат Чубаров. Сподівається, що народні депутати, які відвідують виставку, зроблять висновки з помилок минулого. Якщо народні обранці зараз пройдуться цією виставкою, вони побачать, що дуже багато завдань, які стояли перед Україною, перед кримськими татарами ще 30 років тому, вони все ще залишаються актуальними. Ви там побачите фотосвітлини, що вимагаємо відновлення кримсько-татарської автономії. Цього до цього часу немає. Там є вимоги, що фотосвітлини, де вимагається відновлення прав кримсько-татарського народу. В повній мірі ми це ще не відновили і нам ще потрібно приймати закони. Виставка до 30-річчя відродження Курултаю триватиме до 3 липня. Потім її продемонструють і в інших містах України. Близько 12,5 мільярдів рублів. Таких збитків завдали зливи та підтоплення кримським містам, на думку окупаційного голови півострова Сергія Аксьонова. Він порахував кошти на ремонт дахів, підвалів та інших пошкоджених приміщень, але на відновлення змитих шляхів хоче додаткових грошей. Поки Аксьонов рахує, скільки просидив Москви, жителі Керчі вже 10 днів самотужки розбирають наслідки стихії. Окупаційні військові, яких нагнали до міста, буцімто в поміч, насправді лише розвозили грязюку вулицями, жаліються керчани. Убирать только сегодня. Пришли солдатики, поубирали, оставили кучи, так и уехали. Приходили все, обещают, не отказывались, обещали, уходили и все, и с концами. Люди падали. У нас вот с первого этажа люди так вообще и мало того, что они носили грязь с квартиры и в квартиру. Во дворе грязно, они вот оттуда несут, с улицы наберут и обратно туда несут. Так что ужасно. Как был бардак, так и есть бардак. Заборы поснимали, это самое, сейчас уже стоянка, понимаете? А кто, когда рель-каналы вот эти, вот у нас с той стороны уже 3 или 4 года вот это бардак стоит, и нафиг оно никому не нужно, понимаете? Ну что не убирают, ну речку, говорит, почистили, ну, а там перед мостом стоит запор. А это что? Вот, посмотрите, вот сюда, посмотрите, тут разве можно пройти? Тут пройти невозможно. Прибрати наслідки повені в Керчі хочуть 30 червня. Принаймні такі плани озвучив окупаційний віце-прем'єр Криму Євгеній Кабанов. На прибирання сміття та захаращених вулиць до Керчі звезли бюджетник Київської області Садака та Коктебеля. А перед камерами пропагандистів позвав Олегу Сачі, який був мером Керчі до окупації. Українського бійця важко поранено під Новотошківським на Луганщині. Там окупанти відкривали вогонь зі стрілецької зброї. Воїн Об'єднаних сил дістав кульове поранення. Йому надано термінову допомогу та у важкому стані евакуйовано до шпиталю. Окупанти також відкривали вогонь поблизу Водяного, що на Приазов'ї, били з автоматичних станкових і підствольних гранатометів. Використовуючи координаційний механізм, українська сторона СЦКК оперативно реагувала на порушення через СММ ОБСЄ. Станом на 7 годину ранку 29 червня з боку російсько-окупаційних військ зафіксоване одне порушення режиму припинення вогню. Зокрема, біля Невельського ворог вів вогонь з мінометів 120-го калібру. Ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил повністю контрольована українськими військовими. Особливу увагу противником приділено підготовці спеціалістів артилерійських та мінометних підрозділів.
До перевірки проведення зборів залучено офіцерів командування Збройних сил Російської Федерації. Водночас відзначається низький рівень прибуття військовозобов'язаних окупантів для участі у попередніх етапах зборів резервістів 17, 19 та 22, 26 червня. У зв'язку з цим російські окупаційні адміністрації ініціювали введення штрафів у розмірі 30 тисяч російських рублів за відсутність у так званому паспорті ДНР штампу про взяття громадянина на військовий облік. За даними української розвідки, командування російських збройних сил прискорює підготовку військовозобов'язаних запасу. З них планується поповнити окупаційні підрозділи на сході України. Упродовж цього тижня вони проходитимуть спільне злагодження на полігонах окупованих районів Донеччини та Луганщини. В 5 областях України минулої доби не виявили жодного випадку COVID-19. Серед таких Донеччина, Івано-Франківщина, Хмельниччина, Тернопільщина та Закарпаття. А вся вільна частина України в зеленій карантинній зоні. За добу виявлено менше 200 нових пацієнтів, одужали втричі більше. Померли внаслідок хвороби 5 українців. Це найменший показник з квітня минулого року. А в Криму щоденна кількість нових заражень навіть за сумнівними підрахунками окупаційної влади наближається до 400. Ще 9 не змогли подолати хворобу. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов відкоригував свій указ про так званий режим підвищеної готовності. Попри стрімке поширення хвороби, погодив проведення дитячого футбольного турніру та дозволив відновити роботу цирків та концертних залів. Італія відмовляється від суворої вимоги в будь-яких громадських місцях носити захисні маски. В країні поступово послаблюють карантинні обмеження. Люди тепер можуть ходити без маски на відкритому повітрі, однак не всі поспішають відмовитися від цього засобу захисту. Думаю, що варто носити маски. У мене таке відчуття. Але ми хоч трохи можемо відчути, що таке нормальне життя. Ми тільки що вийшли з автобуса. У громадському транспорті хотіли бути обережними, а тепер ми вийшли, тому можна зняти маски. Це велике полегшення. Сподіваємося, так і буде тривати. В Італії правило обов'язкового носіння масок діяло близько року. Тепер усі регіони країни стали білими зонами. Маски, як і раніше, обов'язкові в приміщеннях, а також в місцях скупчення людей, де неможливо дотримуватися соціальної дистанції. Все майже як і раніше, ми все одно ходимо з масками. І всередині приміщень все одно їх надягаємо. Поки добовий приріст інфікованих в Італії продовжує скорочуватися. Однак фахівці уважно стежать за поширенням нових штамів COVID-19. У цілому в країні виявили більше 4 мільйонів 200 тисяч випадків коронавірусу. Померли більше 127 тисяч людей.